и правой ноги. Мышками визит смотреть всегда смотрю. Вот так же удобнее. Вот значительно. Глазом, значит, не ползу. Вот. А не полный переброс и вперед. Можем, можем, ну, попробуем. Ну. Время вышло. Выстрелили, попали в цель. И вот все сразу пять туда, не думая. Сделали скидочку на то, что мишень смещается влево-вниз. Это программная метафора. Вы когда стреляли, у вас очень хорошая кучность, буквально вот такая, но все легли три вот сюда в одну точку буквально. Правый стрелок, левый стрелок. Так, він не налякав, він трошки повернув дійсно, що Київ прифронтове місто і треба думати. Тобто ми дійсно, я по собі відчула, що дещо треба більше дивитися по сторонах. Єдине, що по ушам так немає. А так словесно можу розказати. Ну, це такий варіант у нас на сайті. Ні-ні, ось якраз до цих хлопців. Патріот це ми, так? Да? Вони вам зараз більше інформації дадуть. У нас своїх хлопців. Це безкоштовно. Дітям своїм роз'яснити, що є міни, які можуть оторвати руки, ноги і лишити життя. Тому що дітям це тяжело об'яснити. Я хочу своєму сину об этом об'яснити, розказати. Праву ногу. Вона в мене стоїть як станина у гармати. Тобто я собі взяв ось таким чином стійку. Поставив на праву ногу більше. Війна продовжується. І ми не знаємо, які будуть наступні загрози. Ви чуєте, є розмови про радіаційну небезпеку і про пошкодження яких хімічних об'єктів. Люди повинні знати, як діяти в той чи іншій ситуації. Тим ми підвищуємо стійкість населення і готовність його к цим загрозам і зменшуємо відповідно можливі втрати. А кінцева точка це. Так, поодинокі. Ідеальний варіант лише яка моя стійка. Оці всі варіанти, отак, це для тіра там в магазині, де в місті. Ось моя стійка. По-перше, я зменшую свою вишину. О. Ось таким чином іде постріл.